Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. Ця острівна держава під час Золотого століття піратства, яке тривало з кінця 1600-х до початку 1700-х років, служила великим центром морської торгівлі та комерції в Карибському басейні. Стратегічне розташування острова та наявність природних гаваней робили його важливим портом заходу для кораблів, що курсували між Європою, Америкою та Іспанією. Деякі пірати, наприклад, Генрі Морган, вольський капер, який згодом став віце-губернатором цієї держави, діяли в Карибському басейні і використовували острів як базу для своєї діяльності. І це держава Ямайка. А у нас на огляді буде один ямайський долар 1996 року карбування. Тож розміщуйтесь зручніше, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані, та давайте розпочинати огляд. Ямайка – острівна держава в Карибському морі. Країна займає острів Ямайка, що входить до групи Великих Антильських островів. З півночі від Ямайки знаходиться Куба в 150 кілометрах, зі сходу через протоку Ямайка – Гаїті в 160 кілометрах. Найближча точка континенту – мис Кабо-Грасіас-Адьос на кордоні Гондурасу та Нікарагуа, розташована за 630 кілометрів на південний захід. Ямайка – третій за площею острів у складі Великих Антильських островів, перші два – Куба та Гаїті. Розміри острова становлять близько 225 кілометрів із заходу на схід і від 35 до 82 кілометрів з півночі на південь. Загальна площа 10 991 квадратний кілометр, довжина берегової лінії 1022 кілометри. Назва острова походить від спотвореного індіанського слова «хаймака», що означає «острів джерел» або «земля струмків». На Ямайці нараховується понад 100 річок та струмків, але судноплавна в понизі тільки річка Блек Рівер. Баржі і невеликі судна можуть підійматись по ній на відстань 48 кілометрів. Про Ямайку Христофор Колумб почув від індіанців під час другої експедиції. Вони стверджували, що на сусідньому острові трохи на південь можна знайти багато золота. 1494 року іспанці відкрили острів і нарікли його на честь королівської сім'ї – островом Фердинанда і Ізабели. Проте назва не прижилась і залишилась місцева індіанська – Шамайка, що означала «земля джерел». 1508 року почалась іспанська колонізація острова, в ході якої все корінне населення араваки винищили. З 1513 року для роботи на цукрових плантаціях іспанські колонізатори почали завозити чорношкірих рабів з Африки. 1655 року острів захопили англійці, офіційно приєднаний до Англії 1670-го. На березі великої природної гавані, недалеко від нинішнього Кінгстона, англійці звели форт. Біля форту стало рости місто Порт-Рояль. Незабаром воно придбало славу самого грішного міста в усьому християнському світі, бо туди з острова Тартуга перемістилася столиця морських розбійників. В кінці 17 століття в місті Порт-Рояль було 8 тисяч мешканців, з них 1500 піратів. Пірати грабували іспанські кораблі, звозили здобич в Порт-Рояль, що призвело до процвітання міста. Однак 7 червня 1692 року велика частина цього розпусного Вавилона в результаті землетрусу зникла в морській безодні. Зрадівши, церква католицької Іспанії поспішила повідомити, що Бог покарав нечестиве місто за гріхи. Після здобуття незалежності в 1962 році Ямайка ввійшла в співдружність націй, яку очолює Велика Британія. За Конституцією 1962 року очолює державу британський монарх, котрого представляє генерал-губернатор. З 26 лютого 2009 року це Патрік Аллен. Законодавчий орган парламент, що складається з Палати представників, обирається на 5 років 60 депутатів, та Сенату, 21 сенатор призначається генерал-губернатором. Уряд очолює прем'єр-міністр, склад уряду затверджується парламентом. На аверсі монети в 1 ямайський долар по центру розміщено 4-й герб Ямайки. Легенда по колу. Зверху назва держави Ямайка, знизу номінал прописом та рік карбування. $1 1996 рік. Герб Ямайка успадкувала від британців з невеликими модифікаціями. Герб було надано Ямайці у 1661 році під королівським ордером. Оригінал було розроблено Вільямом Сенкрофтом, тоді архієпіскопом Кентерберійським. Зображений на гербовому щиті червоний хрест на білому полі – хрест Святого Георга, взятий зі старого англійського прапора і нагадує про багатовікові зв'язки з Великою Британією. Ямайка і нині є британським домініоном.
Ананаси, поміщені на щиті, не грали і не грають великої ролі в господарстві та вирощуються у незначній кількості. Вони символізують тропічну рослинність і сільське господарство в цілому. Фігури, що підтримують щит, нагадують про трагічну історію Ямайки. Це фігури корінних жителів острова, індіанців-араваків, повністю винищених іспанцями ще у 16 столітті. Згодом на їх місце англійці завезли негрів-рабів з Африки. Кошик з плодами та фруктами в руках індіанки та лук у руках індіанця нагадують про їх основне заняття – землеробство і полювання. Досить бідну фауну Ямайки представляє на гербі гостромордий крокодил, що стоїть на колоді. Шолом над щитом традиційний для гербів колишніх британських володінь. Кольори вінка відповідають кольорам поля і хреста на щиті, а колір намету – кольорам цього поля і ананасів. Девіз «Out of many one people» англійською мовою означає «з багатьох єдиний народ». Він висловлює прагнення до єдності та згуртування різних національних і расових груп населення. На реверсі монети по центру розміщено зображення першого головного міністра та національного героя сера Олександра Бустаманте. По колу легенда «The Rat Excellence Сір Олександр Бустаманте» зверху та «National Hero» знизу, що в перекладі «Шановний сер Олександр Бустаманте» та «Національний герой». Монета виконана зі сталі з нікелевим покривом, вага 2,9 грами, діаметр 18,5 мм, товщина 1,7 мм. Форма монети семикутник, гурт гладкий. Сер Вільям Олександр Кларк Бустаманте, ямайський державний і профспілковий діяч, головний міністр у 1953-55, прем'єр-міністр у 1962-67 роках і народний герой Ямайки. За народженням йому дали ім'я Вільям Олександр Кларк. Батько – ірландський католик, мати – змішаних кровей. По одній із ліній походила від аравакського племені Таїно. Псевдонім Бустаманте взято на честь іспанського капітана, який надав Кларку допомогу у його юні роки. Закінчив Королівську академію у Мадриді, у 21 рік емігрував на Кубу, де працював поліцейським. У 1934-му повернувся на Ямайку і зайнявся лихварством та скуповуванням нерухомості. 1938 року країною прокотилась хвиля зворушень і страйків. Бустаманте активно виступав за проведення реформи, був двічі заарештований, сидів у в'язниці. Організував профспілку промислових робітників, названу його ім'ям – Виробничий союз Бустаманте. Незважаючи на те, що її лідер з вересня 1940 по лютий 1942 утримувався під вартою, Виробничий союз Бустаманте до 1944 року налічував 37 тисяч членів і домігся перегляду законодавства про працю. За підсумками референдуму 1962 року Ямайка вийшла зі складу Вест-Індійської Федерації. У тому ж році після референдуму партія Бустаманте перемогла на виборах, і Бустаманте став прем'єр-міністром. 6 серпня 1962 року Ямайка стала домініоном співдружності, а в 1963 вступила до МВФ. А в 1966 в країні запрацював парламент. У 1969 році Ямайка увійшла до Організації Американських Держав. Бустаманте пішов у відставку 1967 року незадовго до виборів. Помер Бустаманте в Айріштаун Сент-Ендрю на Ямайці 6 серпня 1977 року, похований в Національному парку Героїв у Кінгстоні. Отакий в мене вийшов невеличкий екскурс в історію Ямайки. Поки у мене це перша монета цієї країни випадково потрапила мені до рук пару тижнів тому. Напишіть в коментарях, чи є в вашій колекції монети Ямайки та які саме. Можливо, маєте якусь улюблену. Буде дуже цікаво почути. Не забувайте ставити вподобайки, якщо було цікаво, та обов'язково підписуйтесь на канал. До зустрічі в нових оглядах!